Що, забирати оце звідси? Забирай цю паперу. Ну, я не буду забирати, я буду підглядати час від часу. Давай будеш між питаннями підглядати. Давай. Мені треба тут якийсь Ну, стілець. то клади. Денис, принесли мені стілець, будь ласка, Будь ласка. сюди якийсь. Сюди. Той стілець. Або цей, так. Але щоб його не було видно в кадрі. Щоб його в кадрі не було. Все. Не рухайся Все. трасу. Щоб я міг в паузах. Добре, добре. Як ти вважаєш зараз, у час повномасштабної війни в Україні, чи може митець, музикант дозволити собі бути, ну, так би мовити, поза політикою? Це стосується взагалі кожного українця, я вважаю. Я не бачу, наприклад, причини називати музичну школу там імені Чайковського чи імені Прокоф'єва в той час, як нас бомблять росіяни. Мистецтво є від Бога, і ми несемо таку місію, як музиканти. Музика – це гуманність, а те, що робить Росія зараз в Україні, це не назвеш гуманним. Вона є від сатани, від злого. Тому це абсолютно протирічить мистецтву. Можна? Так. Все є добре. Тарасе, у тебе дуже широке коло знайомих музикантів з різних куточків світу. Як вони реагують на трагічні події в Україні? Серед росіян також в мене було дуже багато знайомих. У 2010 році я виступав з другом Путіна, диригентом Гергієвим. В той час я собі навіть уявити не міг, що таке, що зараз відбувається, що це може відбутися. Багатьох російських кларнетистів я зустрічав на конкурсі в Мюнхені АРД. Ми з ними так товаришували, спілкувалися, але коли почалось перше вторгнення вже в Крим, я вже перестав з ними спілкуватися. А зараз то я взагалі їх всіх позаблоковував. Тобі не шкода відсіювати зі свого кола таку велику кількість музикантів? Абсолютно не шкода. Для мене це є принципова позиція. Я більше скажу, вся російська культура, вона пов'язана з Путіним. В цілому, яким музикантом ти себе вважаєш? Українським чи японським? 14 років в Японії серед японців. Чим відрізняється процес музичної роботи в Японії і в Україні? Класична музика зародилась в Японії рівно 100 років тому. Музиканти також керують самі оркестром. Директори в Японії нічого не вирішують. Керує спілка музикантів цілим оркестром. Вона є дуже агресивна, вона як війна. Але навіть оці почуття тоді, коли ми виконували цю російську музику, воно приносило в якійсь мірі тоді задоволення. Зараз, коли ти слухаєш цю російську музику, то таке враження, що це летить бомба якась. Тому моя позиція абсолютно змінилася. Варто повністю відмовлятись від російської музики? Я вважаю, що на якийсь час, так, на років 20. Наприклад, чеських композиторів я вважаю ближчими, ніж російських. Для мене музика Дворжака і Сметани, вони абсолютно є рідними для мене. Я вважаю, це необхідність вивчати постійно нових композиторів, але вивчати їх детально. Там нема нюансів, які треба вивчати, там нема хоралів, таких, наприклад, як в музиці Шумана, де він звертається до Ренесансу. Розумієш, це руйнує звук оркестру. Я можу сказати, що наші оркестри, на жаль, не всі, але вони є. Про українську музику сьогодні. Може, чуточку повільніше говори? Я буду старатися. Чи хай буде так емоційно? Добре. Добре. Чому ти вирішив перенести Бетховен симфонієта із далекої Японії зараз на Батьківщину? Пошук деталей в музиці – це є барокове виконання музики Бетховена. І я вважаю, що на той час, коли жив чи Бетховен, чи Моцарт, чи Гайден, оркестри мали інше звучання. Улюблений український композитор – це є Лятошинський. Звичайно, Бетховен симфонієта – це не означає симфонічний оркестр, це є симфонієта, це є камерний оркестр. Про навчання музикантів. Про асоціацію кларнетистів. І про молодих музикантів, Так, які хочу сказати про освіту. Добре, Тобто це дуже важливо.
Зрештою, твій той довгий шлях від Львова до Європи, до Японії дозволяє тобі наставляти молодь. Озвуч, будь ласка, коротко кілька порад для досягнення успіху у житті і в професії. Музикант повинен бути сильним. Він повинен бути трошки. Я добре? Так. Все, дякую.